Ми вже підходимо до завершення нашого проєкту, який ми виграли ще 20 лютого і підписали. І якраз цей проєкт передбачав оновлення першого поверху нашого музею, частину нашого поверху. Тут буде на базі музею створюватися центр розвитку туризму Долинщини. І ми будемо дуже раді, якщо цей центр допоможе об'єднатися і малому, і середньому бізнесу, туристам, всім людям, які зацікавлені культурою, які зацікавлені туризмом, вони приходитимуть сюди, отримуватимуть важливу інформацію про туристичні об'єкти, про туристичні маршрути. Тут буде друкована інформація, тут ми вже закупили туристичний кіоск, в якому буде розміщено абсолютно все в електронному вигляді. Також ми модернізовуємо сайт музею, на якому буде ця інформація вся дублюватися, там будуть знову ж таки висвітлені всі туристичні маршрути, туристичні об'єкти. Тобто центр розвитку буде популяризувати туризм в долині, зокрема в Долинському ОТГ. Зараз ми розробляємо 3 маршрути. Згідно проєкту, в нас є що побачити, і ми хочемо це показати. Щодо музею, то, власне, будуть деякі перебудови. Щось буде руйнуватися, щось добудовуватися. Це буде абсолютно відкритий простір до людей. Після ремонту на базі нашого музею передбачається створення нової соляної кімнати, ну, тобто як соляної, це буде інтерпретуватися історія солі, власне. Будуть інтерактивні макети, будуть стелажі з цікавою інформацією. Тут буде як цікаво дітям, так і дорослим. Так само ми створюємо дегустаційно-демонстраційний зал, в якому можна буде покуштувати наші сири, наш мід, наш чай і інші продукти, які виготовляють, власне, наші виробники з долини. Саме важливе, що весь цей ремонт передбачає дружність до маломобільних груп населення. Ми всередині, в приміщенні музею, робитимемо пандус для підйому. Ви знаєте і бачите, що в нас є такий пандус вже на вулиці. Ми розширятимемо один із санвузлів під маломобільні групи, а також для батьків із немовлятами. У нас буде пеленальний столик, куди ви зможете прийти з дитинкою, під'їхати навіть коляскою на перший поверх, що, сподіваюся, буде дуже для вас зручним і комфортним. Урочисте відкриття ми плануємо на січень-лютий. Після завершення ремонтних робіт ми будемо вас чекати в наш дегустаційний зал, в наш інтерактивний соляний зал, в якому ви зможете самі дотично попрацювати.